Підрозділи повітряних сил ЗСУ знищили вертоліт к 52 і 5 безпілотників окупантів. Про це повідомили у командуванні повітряних сил збройних сил України. Зазначається, що українська винищувальна штурмова та бомбардувальна авіація здійснила близько 10 авіаударів по окупаційних військах. Завдано вогневого ураження по польових складах боєприпасів, скупченню живої сили та техніки противника, а також і засобах протиповітряної оборони ворог у мережі повідомляють, що ворожий гелікоптер був збитий над Донеччиною із зенітно-ракетного комплексу.